Це буде в інтерактивній формі, діти не запам'ятовують по-іншому. Спочатку буде короткий вступ про цілі сталогрозвитку, буде перегляд відео. Ми будемо запитувати дітей, які вони вважають зараз є проблеми в світі, ми будемо пояснювати, і тоді вже розпочнемо сам урок, більш сфокусований на певні цілі. Конкретно ми будемо націлені на 9-ту, 11-ту та 12-ту цілі. Цілі сталогрозвитку – це кругова економіка, це те, як можна використовувати ефективніше ресурси, це те, як потрібно менше загалом використовувати ресурсів. 11 травня відбудеться спеціальна підготовча конференція для цих амбасадорів. Вони будуть, ми повністю їх будемо готувати до уроку. Кошти будуть там дешевого нам поліграфічну продукцію, будуть роздаватися дітям. Крім того, йдуть кошти на перевезення, бо там дітям потрібно проїхати.